Друзі, всім привіт! Маю для вас дуже гарні саджанці персиків. Ось, дивіться, у нас є сорт «Білий лебедь», це середньостиглий сорт, який достигає у серні. Ось, дивіться, на ту корнеу стему, яку копана була трактором. Ось, дивіться, на ці саджанці, я 1,85 м вистою. Отакі саджанці ми продаємо за ціною 120 гривень штука. Хто бажає замовити, у нас є пару сортів саджанців, які я залишу під відео. Відправляємо новою поштою наложення ПДЖ, мінімальний на заказ 3 дерева. Також можна отримати каталог сортів, які у нас наявності. Ось писано такий гарний ствол, отаку кронку, розвинуту систему, яку ми відправляємо. Також можна, є у нас можливість формувати саджанці уже того, що ми розвинули корневу акронову систему. Хто бажає замовити, пишіть мені у Viber номер телефону в описі.